Усім привіт! Ви на каналі Анна Без Шоу. І ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні це червоний маркет. Тут невеличкий вибір, але є на що подивитися. І тому я і вирішила познімати для вас цей магазин. Перше у нас це ось такі склянки. Я в минулому році таку купувала, дуже крута. Чашки новорічні на любий смак, кому яка подобається. Це якісь такі фігурки, якщо так можна сказати. Магніти дуже круті, ялинки, олені. Прикольно, хто любить магніти, то можете купити собі. Також ось такі скляночки для води або для какао, для чого завгодно. Дуже круто, свічки, актуалочка. Знову ж таки, магнітики, листівки, їх тут декілька варіантів, шапочка, тростина, ялинка. Вони такі маленькі, але, в принципі, прикольні. Також такі великі листівки і листи Діду Морозу різних варіацій. Ну, ось саме ось такі є з зайчиком, з Дідом Морозом, сніговичками. Також підложки під тарілки в новорічному стилі. Хлопушки. Не знаю, комусь, можливо, потрібні. Носки новорічні з Дідами Морозами, з сніговиками, з ялинками. Теплі такі. Дощик на ялинку, маленьку, правда. Або можна не на ялинку, а кудись повісити просто, не знаю. Ну, а тут вже йдуть прикраси на саму ялинку. Вони пластикові. Я не сильно люблю пластик. Всі це, мабуть, вже знають, бо я це в кожному відео кажу, свою нелюбов до пластику. Ну, ладно. Ось подаруночки такі ось є. Тут три штучки Merry Christmas написано. Стріблястий, червоний та золотий колір там був в одній упаковці. Різні олені, сніжинки ось такі ось. Тут у мене щось упало. Підняла потім. Також в білому варіанті є сніжинки, метелики та знову сніжинки. Тут вже пластик такий прозорий. В принципі, прикольно. Навіть якщо от гірлянда буде позаду цієї прикраси, воно, можливо, буде гарно світитися. Тому це прикольно, як на мій погляд. Бантики, обручі на голову з рогами, також окуляри такі новорічні, сріблясті, там червоно-сріблясті, з ялинками, сніжинками. Прикольно. І наклейки на вікна. От сніговик прикольний, свічка, Дід Мороз. Тобто є що повибирати і що купити. Ще є ось такі ковпаки на голову. Дід Мороз сірий, пряник зелений та олень. Ну і все, в принципі, все, що є. Ну і Дід Мороз в червоному кольорі. Ось, шапочки з косичками, без косичок. Прикольно. Маски, обручі знову. Далі чобітки на, можна камін, можна просто, хто куди там вішає, не знаю. Дід Мороз, сніговик. Ну і ще є ті, котрі такі, якби, блистючі. Червоний та золотий колір. Ну і просто з тканини зроблені в коричневому кольорі. І вже без сніговиків, там у Діду Морозів, просто візерунок там був. Гірлянди, тут я вже не так сильно подробно показувала, але тут є гірлянди, кому треба. Тут вже йдуть фігурки ті, котрі пластмасові, але вони блистючі. І гірлянда з пластику. Ось ці от дівчатка прикольні. На лижах, просто дівчатка. Також ангелочок чорний та коричневий. Велосипедики, бантики,
На ялинку було б прикольно банти, можливо, повісити. Сніжинки ось такі також. Так, файно. Знову ж таки, велосипеди в різних кольорах. І дівчатка вже з крильцями такими і довгими ніжками. Ялинки і оці от свічки на батарейках. Актуалочка на LED. Оці от ялинки, вони, до речі, на прищіпках. Прикольно ось так його на ялинку прицепити. Тут різні такі плоскі, пластикові, мабуть, штучки в різних кольорах. І наборчики. Хто не хоче паритись, там щось шукати, то ось наборчики. Такі от зірочки, недососульки, не знаю, як ще їх назвати, верхівка в різних кольорах. Ще є такі кулі в кулі, такі наборчики, дзвіночки, маленькі кульки такі, білі, сріблясті і великі кулі з полосочками або просто однотипні, однокольорові. Ще зайчики, заколочки, ну наступний рік це рік зайця або кота, і тому ось я вам показую аксесуар до символу наступного року. Червоні кольори, ну, різних там кольорів були, я навіть білого знайшла. Дощики або мішура. Пишіть в коментарях, як ви це називаєте. І брелочки у вигляді зайчиків. Ось цей прикольний, такий кругленький, миленький такий. І ось такі брелочки маленькі на сумку або портфель. Ще є ось такі фігурки, декор. Можна на стіл, можна просто десь на поличку поставити, ковзани в різних кольорах. Зайчики, до речі, такі в метро продавались, у мене в відео є. І пластикові листя і шари. Ялинки, вони світяться, до речі. Ось тут на батарейках воно. І ось так воно гарно, яскраво світить, наче гірлянда. Хоча насправді це просто лампочки на маленькій ялинці. Ось ще мішура, дощики в різних варіантах, в різних кольорах. Ну а зараз я покажу те, що я купила. Перше, це ось така склянка у вигляді чоловічка. Вона коштує 149,90. В неї ще є ось така шапочка на додаток. Сюди можна наливати, наприклад, воду, якийсь напій, якийсь чай, каву, що завгодно. І дуже гарно. А в минулому році я купувала ось таку кулю. Вона, до речі, і в цьому році є в різних кольорах. Але я вже докупувала, тому що минулого купила. За скільки я її купувала, я не пам'ятаю, але вона в мене є. Також я купила ось таку заколку для своєї собачки, для її хвостку. Вона коштує 54,90. Там були різні кольори, але я вирішила все ж таки білий зайчик, бо білий якось реалістично. Ну, а ще я купила лист Діду Морозу, він коштує 29,99. Ось що всередині. Ну що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на всі мої соцмережі та на мій канал. А також пишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалось. Всім дякую, всім бувайте, до нових зустрічей!